Президент Володимир Зеленський закликав народних депутатів затвердити зміни до Конституції, аби завершити процес децентралізації. Йдеться про узгодження відносин між центральною та місцевою владами. За словами Зеленського, потрібно вводити інститут префекта і ліквідовувати місцеві адміністрації. Водночас важливо зберегти нашу територіальну цілісність, тому префекти на місцях будуть контролювати дотримання Конституції та законів. Ці зміни необхідні, аби питання на місцях вирішували не чиновники зі столиці, а люди, які живуть в тому чи іншому регіоні. Крім того, потрібно розробити і ухвалити законодавство про місцеві референдуми. Це посилить вплив громадян. Водночас центральна влада не залишає громади без допомоги, адже нині триває програма «Велике будівництво». У кожній області продовжують покращувати інфраструктуру – дороги, освітні заклади та медзаклади. Реформа децентралізації нарешті не імітується, а реально втілюється у життя. Офіційна резолюція наших європейських партнерів, які закликають вивчати наш досвід та поширювати його в інших країнах. Ми зробили все, щоб створити спроможні громади, які зможуть вирішувати більшість питань свого сьогодення.